Всім привіт! З вами Олецька Соломія, юрист медичного права. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як відповідальність за ненадання допомоги людині в біді. Отже, українське законодавство передбачає такі види юридичної відповідальності у сфері охорони здоров'я. Це цивільно-правова, кримінальна, адміністративна і дисциплінарна. Сьогодні ми з вами розглянемо кримінальну відповідальність, а саме кримінальну відповідальність за ненадання допомоги особі, яка перебуває у небезпечному для життя стані, а також за ненадання допомоги хворому медичним працівником. У Кримінальному кодексі України ці злочини кваліфікуються за статтею 136 та статтею 139. Почнемо ми зі статті 136. Отже, вона звучить так: ненадання допомоги особі, яка перебуває у небезпечному для життя стані. Даний склад злочину можна кваліфікувати за трьома частинами. Це залежно від наслідків, які спричинила дана бездіяльність. Об'єктом даного злочину, тобто те, на що посягає особа, яка чиняє протиправне діяння, є життя, здоров'я людини по частині 1 і частині 3 статті 136 Кримінального кодексу України, незалежно від віку, а по частині 2 малолітньої дитини молодше 14 років. Об'єктивна сторона – це протиправна бездіяльність, яка може проявлятися двома способами. Отже, перший спосіб – шляхом отримання від дій, спрямованих на порятунок людини від загибелі, при наявності можливості здійснити їх. І другий – це шляхом неповідомлення належним службам або особам про те, що потерпілий знаходиться в загрозливих його існування, умовах або стані. Між ненаданням допомоги з боку винного і смертю чи тяжкими тілесними ушкодженнями жертви старше 14 років повинна бути причинно-наслідковий зв'язок. Тому що в юриспруденції діє таке правило, як, а саме в Кримінальному кодексі, як повинна бути обов'язкова дія, наслідок, і вони повинні бути пов'язані причинно-наслідковим зв'язком. Якщо ж на межі загибелі перебувала малолітня дитина, то для порушення кримінальної справи достатньо самого факту залишення його в біді, без спроб врятувати. А наступ негативних наслідків не потрібно. Отже, це важливо, розмежування це. Під належними службами або особами, яких слід викликати або повідомляти про критичне становище потерпілого, мається на увазі організації та окремі громадяни, на яких нормативними актами, цивільними договорами, рішеннями суду або були покладені функції з порятунку людей, надання їм допомоги, захисту від різного роду небезпек, опіки і піклування. До таких належать це бригади швидкої медичної допомоги, поліція, медичні рятувальники, батьки, усиновителі, опікуни, няні, педагогічні працівники, це щодо дітей, також суб'єкти надання соціальних послуг, набувачі за договорами довічного утримання, опікуни, піклувальники по відношенню до недієздатних, обмежено дієздатними, інвалідами, людям похилого віку. Також капітани, члени екіпажів повітряних і водоплавних суден, начальники поїздів, провідники, водії громадського транспорту по відношенню до пасажирів і охоронці, автомобілісти, зобов'язані згідно з правилами дорожнього руху надавати транспортний засіб для доставки потерпілих в установу охорони здоров'я. Щодо суб'єктів, то суб'єктом може бути будь-яка особа, яка досягла на момент правопорушення 16 років, тобто суб'єкт тут загальний. Далі ми будемо розглядати суб'єктивну сторону складу злочину. Це психічне ставлення суб'єкта кримінального правопорушення до суспільно небезпечного діяння, що він вчиняє, та його суспільно небезпечних наслідків в момент вчинення кримінального правопорушення. Тобто тут буде умисна форма вини. Коли порушник, умисна форма вини, це виражається в тому, що коли порушник розумів протиправний характер своєї бездіяльності, усвідомлював ризик для життя чи здоров'я потерпілого, мав змогу надати їй допомогу особисто, залучити інших осіб або викликати спеціальну службу, але все одно не вжив жодних рятівних заходів. Мотив такої поведінки може бути насправді різним. Це, наприклад, страх, лінь, небажання витрачати час або матеріальні ресурси, переконаність у безглуздості активних дій і тому подібне. Разом з тим, суб'єктивне ставлення до наслідків спочатку має носити характер необережності, так як навмисне залишення людини в небезпеці з метою підлаштувати його загибель або володіння особистим майном, отримання спадщини, спомсти, неприязні в зв'язку з релігійною, расовою, етнічною або іншою ворожнечею може бути кваліфіковане як вбивство.
тому це відпадає. Санкція за ненадання допомоги в станах, що загрожують життю, з огляду на всю серйозність наслідків, байдуже ставлення до людини в критичних ситуаціях, тягне за собою не тільки громадський осуд, а й відчутне кримінальне покарання. Залежно від обставин справи, суд може засудити підсудного до статті 136 Кримінального кодексу України до таких видів санкцій. Отже, перша частина статті 136 Кримінального кодексу України звучить так. За ненадання допомоги дорослій людині, яка перебуває в небезпечному для життя стані, при наявності можливості надати таку допомогу, не повідомлення про це належним установам або особам, якщо результатом бездіяльності стали тяжкі тілесні ушкодження, карається, перше, це від 17 тисяч до 68 гривень штрафу, або 150 до 240 годин суспільної праці, або ж до 6 місяців арешту. Тяжкими наслідками, згідно з статтею 121 Кримінального кодексу України та пункту 2.1 правил судово-медичного визначення їх ступеня, затверджені наказом МОЗ від 95-го року, вважається таке. Ушкодження небезпечні для життя в момент їх заподіяння, стійка втрата працездатності не менш ніж на 1/3 відсотків, втрата будь-якого органу або його функцій, непоправне знівечення обличчя, переривання вагітності та психічні захворювання. Друга частина статті 136 звучить так, як за ненадання допомоги малолітній дитині до 14 років, який свідомо для винного перебував у загрозливому його життя стані, і неповідомлення належним особам або установам про критичне становище дитини, карається таким видом або штрафом від 8500 до 17 тисяч гривень, або до 6 місяців арешту, або до 3 років обмеження волі, або ж до 3 років позбавлення волі. І частина третя, за залишення особи будь-якого віку небезпечним для життя стані, якщо результатом такої бездіяльності стала смерть потерпілого, це карається від 3 до 5 років обмеження волі, або від 2 до 5 років позбавлення волі. Отож, ми розібрали, що кожна наступна частина статті 136 передбачає тяжкі наслідки та вищу міру покарання. Щодо статті 139, а саме ненадання допомоги хворому медичним працівником, то хочу сказати, що Кримінальний кодекс України передбачає, що ненадання без поважних причин допомоги хворому медичним працівником, який зобов'язаний згідно з установленими правилами надати таку допомогу, якщо йому завідомо відомо, що це може мати тяжкі наслідки для хворого, карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, або громадськими роботами на строк до 200 годин, або виправними роботами на строк до 2 років. На основі положень статті 139 Кримінального кодексу України протоколів діагностики та лікування за різними спеціальностями, що затверджені МОЗ, можна констатувати, що у медичного працівника виникає визначений законом обов'язок надати особі медичну допомогу, а у разі її ненадання несе за це передбачено Кримінальним кодексом України відповідальність за наявності сукупності наступних чинників. Отже, перший чинник – це потреба у наданні медичної допомоги. Вона зумовлена станом хворого і особливо гострого патологічного процесу, який розвивається у хворого. Зазвичай лікар, що приймає пацієнта, який звернувся по допомогу, часто є єдиною особою, яка здатна констатувати такий стан пацієнта, який потребує допомоги. Наступним чинником це є можливість настання тяжких наслідків у разі ненадання медичної допомоги. Вона зумовлена перебігом патологічного процесу, вказує саме на патологічний процес, а не на патологічний стан. І чітко визначає тенденцію до погіршення стану пацієнта у разі ненадання допомоги. З кримінально-правової точки зору тяжким наслідком слід вважати небезпеку для життя. Явища, котрі без ненадання медичної допомоги можуть закінчуватися смертю. Тобто, якщо не надали медичну допомогу, то це закінчиться смертю. Або ж тяжкі наслідки кваліфікуються як втрата будь-якого органу або втрата органу його функції, душевну хворобу, розлад здоров'я, поєднаний із стійкою втратою працездатності не менше ніж на 1/3, переривання вагітності і непоправне знівечення обличчя.
Насправді про цей кожен чинник можна говорити ще окремо, але нам, думаю, не вистачить часу, тому переходимо до іншого чинника. Але варто ще зазначити, що, на жаль, у чинному законодавстві України не визначено відповідальність медичних працівників за ненадання медичної допомоги, якщо це не мало тяжких наслідків для пацієнтів. Тобто, якщо не було тяжких наслідків, то медичний працівник не притягується до відповідальності саме за цією статтею. Наступний чинник – це наявність передбаченого правовим актом обов'язку медичного працівника надавати медичну допомогу. Як вже зазначалося, основи законодавства України про охорону здоров'я закріплюють обов'язок медичного працівника надати медичну допомогу особі, яка перебуває у невідкладному стані. Стосовно інших стані пацієнта, з яким у медичного працівника виникає юридичний обов'язок з надання йому медичної допомоги, слід звернутися до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, на основі яких Міністерство охорони здоров'я України затвердило норми, за якими здійснюється діагностика та лікування у багатьох, але, звичайно, не у всіх випадках. Ці норми мають назву клінічних протоколів діагностики та лікування. Вони носять певну ясність у питаннях, чи зобов'язаний лікар надати медичну допомогу у конкретному випадку, яку саме. Однак клінічні протоколи затверджені не для всіх випадків захворювання та патологічних станів. До того ж, протоколи інколи суттєво обмежують діагностичний або лікувальний процес, зокрема у разі нетипового перебігу захворювання. І у разі, якщо пацієнт має алергію на певні препарати або має низку супутніх захворювань, які загострюються наслідок показаних за протоколом діагностичних або лікувальних процедур. Тобто протокол – це, звичайно, добре, але ми розуміємо, що кожен організм індивідуальний, і також варто звертати увагу на це. Наступний чинник – це відсутність поважних причин для ненадання медичним працівникам медичної допомоги. Хоча законодавство і не встановлює переліку обставин, які би звільняли медичного працівника від відповідальності за ненадання медичної допомоги, однак, на думку більшості науковців, до таких обставин належать хвороба самого медичного працівника, тобто коли медичний працівник не встане надати особисту допомогу. І наступне – це необхідність у наданні медичної допомоги більш хворій особі, медичне сортування, тобто визначення черговості надання допомоги залежно від тяжкості стану. Тобто, якщо є особа, яка потребує в даний момент допомоги більше від цього лікаря, ніж інша, то відбувається медичне сортування. Наступне – це відсутність медикаментів чи інструментів, необхідних для надання допомоги даного виду. І таке буває. Тож, і варто і це зазначити. І наступне – це відсутність практичного досвіду. Ну, наприклад, можу навести такий приклад, що це може мати місце в такому випадку. Наприклад, дитина знепритомніла в приміщенні дитячої поліклініки, і педіатри навіть не наблизилися до дитини. Проте відразу викликали бригаду невідкладної допомоги. З формальної точки зору працівники поліклініки вчинили правильно, оскільки не мали практичного досвіду з реанімаційних заходів і викликали людей, компетентних в даній сфері. Також необхідно зазначити, що визначення законом зобов'язання з надання медичної допомоги особі, яка її потребує, виникає не тільки у медичних працівників закладів охорони здоров'я різних форм власності, але й у фізичних осіб підприємців, які зареєстровані та одержали установлену законом порядку ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики. Це випливає з місту поняття медичної послуги, що закріплене у статті 3 основ законодавства України про охорону здоров'я. Тобто, якщо аналізувати ці дві статті 136 та статтю 139 Кримінального кодексу України, то ми бачимо, що відрізняються вони в першу чергу тим, що в статті 136 є суб'єкт вчинення злочину є загальний, тобто будь-яка особа, яка досягла 16 років. А в статті 139 суб'єкт вже є спеціальний, тобто це медичний працівник або це ж фармацевтичний працівник чи особа-підприємець, яка отримала ліцензію на провадження господарської діяльності у сфері охорони здоров'я. Також в статті 136 є три частини, в статті 139 – дві. Тобто, варто також звернути увагу на тяжкі наслідки, про які я говорила раніше, що 139 є акцент на те, що обов'язково повинні настати тяжкі наслідки для хворого, щоб притягнути медичного працівника до відповідальності. Тож, підсумовуючи, варто зазначити, що не варто нехтувати цими правилами, які вказують на те, що будь-яка особа, якщо вона має можливість, повинна надавати
допомогу хворому, бо ми вже бачимо, що це настає навіть і кримінальна відповідальність, не лише адміністративна, цивільно-правова чи дисциплінарна, тому варто звертати на це увагу. І також медичні працівники, які б захищені, вони не були законом, також можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності в разі настання тяжких наслідків. Тож, на цьому я свою лекцію завершую. Сподіваюся, я була вам корисна. Дякую за увагу. Всім до побачення і мирного неба.